акцією онлайн спротив. Разом ми зможемо. Водафон. Футбольні новини, аналітика та інтерв'ю. Ми пояснимо усі процеси та тенденції в найпопулярнішому виді спорту. Оперативно та максимально доступно. Футбол Рев'ю. Залиш номер телефону рідних або друзів, і вони отримають його в будь-якому закладі в Україні. KFC. Стань секрет-центою для своїх близьких. Це не просто молодь, це мобільний взвод, який тепер працює на діджитальний фронт. Приколами зарядять кожну соцмережу, вигадують мемаси гарячі, як пожежа. Жартують, хепкують, коментують, лютують, і всі в інтернеті їм за це респектують. Кожен день відоси заливають нові лайки, коменти в них завжди на похотопі. Творити контент – це важлива робота, тож замовтари Choice Shorts із акцією онлайн спротив. Разом ми зможемо. Водафон. Повертаємося з вами до Болтона. У нас...